потом начали летіти камні, палки, бутилки, після чого пішли виходити димові шашки і зривопакети. Після певного часу відбувся вибух, в результаті чого отримав поранення і ще мої колірки. Це також почали їх виносити, після того шалі був вибух. Другий вибух був то лі бойовий, то лі ні, ну досить таки мощний. І все, вже дав далі у часі. Як далеко ви від епіцентру подій були? Ну, десь метрів 25-30. Угу. Десь таке розстояння. Ну, якраз тут нічого не пішло по ногам. Угу. Хоча були засоби захисту. Бачили, ну, ті засоби захисту, бачили до засобів захисту. Звичайно, не такого. Тошня почалась зі сторони громадян. Правий сектор, чи які там були, почали кипати. Зараз пакети, гранати. А далеко от вас взрив произошел? Метр 30-25. То у вас осколочные ноги сказали, да, повреждения? Угу. А вы? Вы контрактный военнослужащий или по срочную службу проходите? Срочную. Срочную? То есть буквально, наверное, сколько? Месяца три служите в армии? Пять. Угу. Киевлянин сам, нет? Нет.